Всім привіт! Guten Tag, чао, здрасте, ми продовжуємо грати Genshin Impact на PlayStation 5. І сьогодні ми будемо грати крупний івент під назвою Грандіозне Рок-турне многоцвітие самої жизни в стилі Аратаки. Таке названня прям придумали здоровезне, що прям піздець. Для чого таке воно придумати? Типа прочитали, щоб ти мені посміялися, чи що? Я назвав Рок-турне Аратаки. Коротко і дуже понятно і зрозуміло. Ну, мається в виду, що музикальне шоу проводить нас Аратаки, і то, що тут непонятно. Так, ну, івент закінчується через 850 хвилин, так що я успію пройти. Ну і по слідам ветра, стратегія теж 850 хвилин осталось до кінця івенту. Я тут портувався близенько, щоб бистренько його зробити. Вроді ось воно. Необикновенний тур многоцвітів. Так, от сліва цель. Не можемо, бо треба, походу, предмет. Нажимаємо ОК. Кому цікаво, паузу нажимайте і читайте. А я вам пару секунд зробив, щоб я спів нажати. Мені не цікаво. Так, трошки не там. Трошки не там. Да, це все-таки воно. Не побачимо. Стоп, все считаю тысяч. Да это что живо? Было живо. Да, быстро. Тут більше трави, нічого на PS4. Кущі більше. Чому ж там вроді раку виглядає? Whoa, so this is the venue, huh? Not half bad. Ну, ручка даже є. Don't you worry, Jack Attack. We'll find that dog, even if it's hiding in Tenshukaku. Ito, it's just a myth. Яка собака? Whoa, compadre! And Paimon! You finally made it! Oh man, have I missed you guys. Oh, yeah, and this is Dvorak, a musician from Fontaine. Jack Attack, you know these two, right? В якомусь івенті участвував, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. От реально, я не можу спомнити, коли він там був в якому івентові. Hey, Mr. Dvorak, it's you! It's so wonderful to see you both again. I feel like that lantern rite was just yesterday. How have you been? То він там трохи мелькав, можна сказати, праздник морських фонарів. І я підзабув реально. Я пам'ятаю, що праздник морських фонарів це новий персонаж був. І то забувся, як його звати. Четверка, 4-зв'язний персонаж. Там якусь він маску надіває, що? Тігра, що, я вже плохо пам'ятаю. Каже, мені геймплей не понравився за нього. Тоді вроді і батю жаралиху теж анонсували. Коротше, да, там був праздник. І там були міні-ігри 3. В копі були наче всі, чи одна була там в копі. Чи всі 3, я вже плохо пам'ятаю. Наверно, він трохи там мелькав, но реально я вже забув. Ладно, читаємо далі. Pretty good. So how did you end up hanging around with Ito? Is he helping you with the iridescence tour now? Oh, you better believe it, Minnie Melon. But that's only half the story. This is no ordinary iridescence tour. Me and Jack Attack are teaming up to turn this into the iridescent Arataki Rockin' for Life Tour de Force of Awesomeness!
Могли б і більше написати якихось пафосних слів, щоб можна було ще більше поражати. І то якраз підходить під цей пафос. Rockin' for life? What do you know about rock and roll, bullchucker? Huh? What, you never heard a bullchucker rock before? Moo, moo, moo! Don't try and understand it, Minnie Melon. It'll melt your mind. It's about letting loose. Come on, give us some lavender melon rock. Okay, speak for yourself, mister. Sounds like you're the one whose mind is melting. Да, вибачте, що в ході вашу розмову, ми вроді про собаку говорили. Just a local legend I heard about. Apparently there was a war between the islands of Narukami and Watatsumi not too long ago. Is that right? Ну, бо давайте хоч споминати не будемо про це. Such a waste. When will people learn? Make rock and roll, guys, not war. A tragedy to be sure. Countless animals were affected by the fallout. A raven, a bakedanuki, a weasel thief, and many more sustained injuries. Fair point. The animals didn't deserve that. But, and not to downplay it or anything, but didn't even worse stuff happen than that? In the eyes of a rocker, all living things are equally important. А собачка теж пострадала. No, the story goes that this dog was something like a ninkin. It would show up out of nowhere in the middle of a battle to rescue the injured animals and take them to safety. Rockin' and rollin' to the rescue! A king among canines! Woo! There'll always be a place for him in the Arataki gang. А де цю історію чули? In Rito, I was actually there while the war was going on. It inspired me to write a song about it. I was even planning to host a music festival around the same theme, but unfortunately, I couldn't convince my investors. Oh, yeah. I heard all about that. They claimed they had to cancel their plans because of an accident at sea, but that was just a lame excuse. Yes, they weren't optimistic about the potential return on investment. Plus, I don't know, there seemed to be some other risks they were worried about. What kind of risks? Good question. Risks only apparent to people with mora to throw around, I suppose. I agree. When people have too much mora, they lose their rock and roll spirit. They do, huh? So what do you mean by rock and roll spirit anyway? You know, the spirit of, you rock up, rock out, roll the dice, and roll with the punches. And that sort of stuff. І то ти вже сказав, напевно, більше 10 слів. Ну, приблизно, давай так. Скажемо приблизно, я не считав, але прям вже видно, що десь приблизно 10 слів сказав. Ну, ні разу губами не пошевелив. Це так тупо виглядає для такої крутої компанії, як Хойверси, і не можуть синхронізувати губи, я вже це говорив. Ну це просто злить і бісить. Скільки бабла заробляють, а не можуть зробити в дубляж. Які ви лінтяї. Ви, походу, хочете всіх своїх ігроків потеряти, щоб всі пішли у Вову. Хто не поняв, про що я маю йду. Про нову ігру, яка вийшла вроді 23 числа. Wuthering Waves. Вроді на неї Вова говорить, чи ВВ. Вроді Вова. От би вийшла на PS5 чи на Xbox. Я б теж грав би, але, к сожалению, вийшла гра тільки на ПК і на телефони. А для мене це не платформи. Для мене платформа PlayStation або Xbox. Я б теж пішов би в Вову. Ну, якби нема Вови, то і граю далі Genshin. Але ці моменти просто роздражають і бісять. Просто піздець. By that definition, aren't the investors the most rock and roll people in this scenario? Anyway, point is, those chumps are out, and Arataki Ito is in. I'm running the show from here on out. Oh, yeah, right! How are you gonna fill in for the investors? Do you even have any mora? I have faith in Ito. He tells me that the Arataki gang is a small but well-known and influential organization in this area, and has even been known to rub shoulders with the local authorities. Isn't that right? Rub shoulders is putting it mildly. More like they're always locking horns.
Hey, don't look down your nose at the Arataki gang. I got connections, alright? Even the Tri-Commission listens to what I have to say. Розумієте, я маю в виду, що от появляється текст, я собі читаю, прочитав, а актер ще говорить, та я тепер дивлюсь на персонажа. І співаю, побачите, що десь там 5 слів, 3 слова. Ну, рідко буває 10 слів, там і 7, бачу, що озвучка йде, а губи не шевеляться. І мені це не подобається. Але я не хочу читати, наприклад, в такт із цим актором, який його озвучує. Я собі читаю так, як мені зручно, так, як я хочу. От я прочитав і чую, що він ще говорить. Дивлюсь на персонажа, губи не шевеляться, персонаж говорить. І це тупо виглядає. Я трохи дивився Вову, там губи совпадають. Озвучка і губи. Навіть в обичних NPC. Понимаєте? В обичних NPC озвучка совпадає. А тут крупний івент. Должні якби попрацювали круто, то вони геть цього не зробили. За це вам жирний мінус хойверси. І вже обідно, що в Стараїлі вроді там є синхронізація озвучки з губами. Ну, Стараїли грати не буду. Я ненавижу пошаговку. Та навіть там будуть сногсшибательні персонажі, там, не знаю, вайфу, я не буду грати. Бо на першому місці в мене стоїть геймплей. Перше місце тільки геймплей. От якщо геймплея нема, значить до побачення. Хай там буде божественний сюжет, божественні персонажі, не знаю, там графон, так далі. Мені на це насрать. Нема геймплея, значить я не граю. Все. Все дуже просто. Genshin граю, бо геймплей мені дуже подобається. У Вові теж геймплей шикарний. А вийде на PlayStation. Можливо, як то кажуть, перестану грати в Genshin, прийду на Вову. І, як то кажуть, не буду купляти в Genshin цю благословлення Луни. Бо для чого купляти, якщо ти не граєш в ігру? Все просто. Читаємо далі сюжет. Okay, Mr. Big Shot, whatever you say. Ну да, Паймон теж треба губами пошевелити. You can doubt it all you want, Mini Melon, but it's the truth. You know that guy in the Yashiro Commission? Well, he and I are officially bros. That's right. I'm talking about Toma, housekeeper extraordinaire. And there's the general from the Tenryo Commission, Kujo Tengu. I mean, sure, we're always ribbing each other, but it comes from a place of deep mutual respect. Ну це навряд чи Сара тебе вважає. Mutual? Yeah, Paimon's not so sure about that. Тут я з Паймон згоден. Okay, fair. No first name contacts there. But the Arataki gang is a big contributor to the revenue stream. All those fines we pay. Fines? Huh? No! I mean the taxes. Yeah. But that's not all. Let's not forget my contacts outside of the Tri-Commission, huh? Amazing, talented people from all walks of life. Like the TCG legend, Ayato. Oh yeah, he's made quite a name for himself in the TCG circles. Тоже, ну, приблизно 10 слів сказав, а губи не шевеляться. Да, на PS5, звісно, ще краще все лучше виглядає. І розрішення, і кольора краще виглядають. In fact, they got a saying now. Ayato of the South, Ito of the North. Ha ha ha! That's right. I'm the only serious competition he's got in all of Inazuma. Реально, дивіться, це як тупо виглядає. Я балдію, просто піздець. Did you make that saying up? Все на ходу придумав. Then there's the Fox Lady, VIP customer of Yukio's ramen stall and fellow participant in the Ramen Masters Championship. I was her only worthy opponent. Also, you know that lonely god in Tenchukaku? Well, guess what? Turns out it was her lifelong wish to catch one of Arataki Ito's events. During the Drum-Along Festival, the Tenryo Commission were worried that their almighty shogun might have too much fun and lose interest in running the government. That's why they invited me over to stay for a couple of days.
Look at you! Sounds like you're really going up in the world. At this rate, you'll have made Shogun by the next time we see you. And then Paimon will have to call you Almighty Bullchucker. Банда Аратаки не перестает удивлять. Well, I'll admit I heard a few exaggerations there myself, but regardless, Ito has helped me secure a venue for this event, and for that, I owe him my thanks. Ah, it's nothing. Don't mention it. My bro Goro sorted it all out for me. Let's both go thank him later. Wait, you know Goro? Yep. I always knew him as General Goro of the Resistance Fighters. But I had no idea there was more to the story. Turns out, he has another identity. Що за лічність? Взагалі-то ми догадуємось, що це за лічність. You've, heard of Miss Hina, right? До нашої Лімін же рот відкрився. Паймон теж. Такі, не може бути. І то теж здогадався. Та невже. Miss Hina, so you... Hey, no need to yell, all right? Yes, Miss Hina. She's the one who told me. After falling for the Tenryou Commission's tricks at the Drumalong Festival, I figured I'd find a new location this time, somewhere out of their reach, like, here, for example. So I wrote Miss Hina a letter, asking if she knew anything about the procedure for holding an event on Watatsumi Island. She wrote me back right away and said I could ask Watatsumi Island's general for help, and that his name was Goro. I was like, what? General Goro is the general of all Watatsumi Island? Whew, that was close. Paimon's with you now, but what did you think general meant? What do you mean? Isn't it like one general per squad or something? That's called a captain. Really? Huh. Well, either way, if it wasn't for Miss Hina, I never would have known. Pretty rock and roll, huh? All right. Good chat, compadre. I just remembered I got a meeting with Goro coming up. Gonna ask him about that dog situation. Gonna have to love you and leave you for now. Да, допомагає потрібно. You guys focus on having a blast here at the festival. I think I can handle this little canine conundrum. There's still a few days left until the big party, so not everything's set up yet. But, the jam zone and the roasted lavender melon zone are ready for action. Have fun, compadre. Gotta dash. What a character. Kind of admire his enthusiasm, though. Да, і любить багато попиздіти ще. Well, it looks like it's just the three of us for now. Why don't I show you the jam zone to start with? Необыкновенный тур многоцветия. Первая глава. Да, довго починалась у нас перша глава. Отправляйтесь в зону репетицій. Там добачу. Що там від нас хочуть. Here we are. I've supplied musical scores and instruments from various regions, including a horn I personally brought from Fontaine. You can play whatever music you like. If you get tired, the roasted lavender melon zone is just over there. Ito says that lavender melons are rock and roll fuel. So what do you think? Want to give it a try? Тогда Пайма нужно звать летающей рок-н-роллинкой. Hey, cut that out! Oh, lucky Ito's gone, otherwise Paimon would never hear the end of it. Let's change the topic. What other fun stuff is there to do here, Mr. Dvorak? Well, we're planning to invite some more music enthusiasts, and we're still getting some supplies together, so we can decorate the place a little. But it could take some time. The Arataki gang has shifted their focus to the dog situation ever since I brought it up. Only one of them is actually sticking to the plan. Her name is Kuki Shinobu. She's out delivering invitations right now. Yep, that's the Arataki gang for ya. Everyone else goofs around while Shinobu gets things done. We should help out. We can't let this event get totally derailed when Shinobu's out there doing her part.
Oh, I mean, are you sure? Да, ми допоможемо. Без нашої допомоги ніде нічого не починається. That would be extremely useful. We're starting to get behind schedule, and a couple extra pairs of hands could make all the difference. Да-да, я в курсі, через 8 часов закінчується ваш фестиваль. No problem. We're happy to help. So you need us to find some music lovers and gather materials for decorating. Was that it? Exactly. According to the original plan, we aim to finish everything in 5 days, and then the big party can begin. Actually, give me a second. I'll make you a checklist of all the outstanding tasks. That way it'll all be clearer. Oh, also, one other tidbit to share with you. Ito is planning to perform a song on stage on the final day of the event. Ugh, typical bullchucker always has to be the center of attention. Да, а чому ти не заспіваєш, Паймон? Oh, Paimon would steal the show for sure. No one would give Ito a second look after that. Може бути. Pretty sure he'd yell out, Paimon's so rock and roll it hurts, and then he'd run off the stage bawling his eyes out. Those are some bold claims, Miss Paimon, but that kind of confidence would serve you well on the stage. Paimon's just kidding. Anyway, we'll be ready for that checklist as soon as it's done, Mr. Dvorak. Great. Feel free to take a look around. I'll bring it over in a few minutes. Well, well, well. If it isn't the Traveler and Paimon. Whoa, Shinobu and Heizo! What a surprise! This truly is a pleasant surprise. Although, not that surprising, to be honest. I was just telling Miss Shinobu that I had a sneaking suspicion we might run into you. Теж багато він слів сказав, губами не шевелив. Doshin Shikanoin was talking about you constantly the whole way here. I guess the universe answered his prayers. Хойвірси, в мене для вас велика підсказка. Нацепіть на всіх персонажів маски. І не буде ніяких претензій. Ось дивіться, Кукі, маски. І до неї нема претензій. Вона скрила свої ніс і рот. Тобто, виходить, все лице скрило. І не видно, як вона губами шевелить. І до неї нема взагалі претензій. От давайте кожному персонажу ми нацепимо такі маски. І взагалі відпадуть претензії до того, що персонажі не шевелять губи, коли йде озвучка. Як думаєте, ігрокам подобається така ідея, щоб всі персонажі носили маски? Я думаю, що ні. І то я за Кукі не граю, бо в неї маска не знімається. Тільки в анімації вона таку маску знімає, там на пару секунд і все. А це головна причина, чому я за Кукі не граю. Адже вона доволі гарна. It's called intuition. Names pop into my head at relevant moments, just the way my mind works. Paimon sure wasn't expecting Heizo to be the first one to show up. Boss nagged me to prioritize the Tenryo Commission invitations. He specifically requested Madame Kujo Sara and Doshin Shikanoin. So, why isn't Sara here? Almost certainly because she has no desire whatsoever to see Ito. In her defense, here's what was written on the invitation letter. Kujo Tengu, come meet me at the top of the Sanganamiya Shrine. Let's go nuts and have a totally rock and roll sumo wrestling match. If I were Kujo Sara, I'd jump at the chance to throw Ito off the roof. But then wouldn't Kokumi come and throw Sara off too? All that stomping around on her roof, the noise would drive her crazy. Yeah. Well, anyway, Madame Kujo Sara's response was much more magnanimous than mine would have been. She gave us a basket of lavender melons to bring as a gift. Magnanimous? I'm not so sure. Something tells me she's trying to send a message. What message? If that Oni brat wants to pick a fight with me, there will be plenty of lavender melons waiting for him at the police station. Maybe the fact
you assume that says more about you than her. So what about the other basket of lavender melons, huh? Is that one from you? What message are you trying to send? The other basket is actually from a few of us at the police station. I chipped in, and so did some other Doshin who've arrested Ito before, and so did some of Ito's former cellmates. So, I guess this basket of lavender melons is our way of saying, there'll always be a place for you here. Maybe just give Boss the melons and don't mention that part. Sure. Well, my work is done here, anyway. Now that I've delivered the lavender melons and said hello to the traveler, I should probably get going. Aren't you gonna stay for the event? Don't worry, I'll definitely be back for the big party. But I have some business to attend to in Rito first. Eesh, being a detective sounds busy. I got you running around all over the place. Oh, wait, Rito! Do you happen to know anything about a mystery Ninken that appeared during the war? Apparently a lot of people in Rito were talking about it. Ah, the dog, yes? That was the inspiration behind this music festival, wasn't it? Shinobu told me all about it. Oh, never mind. Paimon just thought a detective might have the inside scoop. I'm only speculating here, but from experience, I'd say it's probably just a local legend. I doubt the dog even exists. What's wrong? From the look on your face, you've got a vested interest in this situation. Interesting. Well, since I'm going to Rito anyway, I can always ask around and see where it leads. Скільки твої услуги стоять? Don't be silly. If this matters to you, that's a good sign that it'll turn out to be something that interests me too. Stay tuned for more info. See you all soon. Seems like Doshin Shikanoin's quite the lone wolf. Well, I'd better get back to delivering these invitations. Gotta make sure the big party's a success. In that case, guess it's time for us to get to work too. Wonder how that checklist is coming along. Sorry to keep you waiting. Here's that list for you. If you can work your way through all this, we'll be back on track. Great! Perfect timing, Mr. Dvorak. We'll get on it right away! Thank you. I'm very grateful for your help. If you feel like flexing your musical muscles to take a break at any point, just come and find me in the jam zone. Необыкновенный тур многоцветия. Голова завершена. Ну, прикольно оформлено, что скажешь. Так, настройки. Что ты хочешь? К настройкам. Ну, да по умолчанию, я думаю. А що тут цей нажати? А, вже таке щось було, івент якийсь. Треба кнопочки нажимати. О, ця пісня прикольна. Да, мені ця пісня подобається. Це 7 штук, чи що? Победите противника из списка от вожака, соберите указанные диковинки, тейвата или сфотографируйте камеры интересующие объекты, чтобы получить соответствующие декорации для места проведения мероприятия. Отправляйтесь к нему, чтобы украсить и дополнить место проведения мероприятия. А что там Итан, а не Люмин? Задание.
Победите руинных механизмов 3 вида. Победите первозданных конструкций. Победите меков 3 вида. Друге. Сфотографируйте 2 вида птиц. 2 вида собак и кошек. Птицы, собаки, кошки. Вот, страшно найти их. А, собаки є в фонтині, точно я помню. Ба, коти де знайти. Коти, може, в штаті треба шукати. Соберите 3 жемчужины санго, 3 звездные ракушки. Ракушки наче влію. Жемчужний десь біля мене. Соберите 3 тайвайські продукти з зеленими листьями. Це типа м'ята мається в виду, да? Щось типа цього. Так, слияние мелодий. Завершите сумечный ноктюрн, свету 1, 2, 3, серенаду вечного бриза 1, 2, 3. Завершите балладу о первом цвете. Что это такое? Пока не знаю. Трикутник. Список, предоставленный вам дворжаком, в котором перечислено все, что нужно сделать. Включите прожекторы, полные пыла, а не голода. Установите декорации, музыка без ограничений. Разместите украшения, рок-н-ролл за гранью возможного. Так, там компоненты, сумішний ноктюн. Блин, тут награди моротики бачу і масло, все. It's up to me to decide who I want to be and to cut my own path. No one can tell me what to do. Так, разблокируется, когда место проведения мероприятия будет готово. То есть сюжет, 2 части, и у нас другая часть закрыта. Радужний прийом. Треба зібрати 800, до награду гору. 200, 400, 600, 800, 1000, а за 1000 дають корону. Це будемо робити, все. По слідам вітру я вже пройшов, 6000 в мене є. Так, ну що, йдемо дивитися. Якісь ноти. Це дано дворжак. Все. Слияние мелодии. Ну давай, зайдем, що там хочуть від мене. Ось бачу, нотка в неї. Так, приглашаем на музыкальный фестиваль. Как странно, никто никогда раньше не приглашал меня на подобные мероприятия. А мы приглашаем. Тебе нравится какая-то музыка? Мы можем сыграть для тебя. Мы настоящие музыканты. И музыка. Есть одна мелодия из тех времен, когда я была примерно вашего возраста. Якщо ти будеш довго це розказувати, я тебе ще прочитаю, но слідуючих читати я не буду. Можна просто пару слів. От музика там дальних, ну типа з дитинства, давайте вам я співаю всю. Бо що ти сидиш піздіти, я вже буду скіпати. Бо хейверси оце заганяються з такими своїми розказати про кожного персонажа, як він типа проснувся, зуби чистив, як він там снідав, яєчка жарив, супчик заварював і там сідав обідати. Я це так в переносному смислі. Я не хочу про обичних NPC слухати їхню жизнь. Мені їхня жизнь нафіг не нужна. Я не прийду послухати сюжет там про Мону, про Кецин, так для прикладу маю в виду. А слухати її жизнь про якусь там Аої там, чи ще якусь NPC мені не цікаво. Ну, я свою думку висловлюю, у вас може своя думка, може другим ігрокам цікаво про всіх персонажів, про всіх NPC цікавий сюжет. Мені ні. Я помню ее только отрывками. Исполните для меня? Ми спробуємо. Дякую. Та ти що, не розказувала далі? Слава Богу.
Ну реально, в большинство случаев ребята просто загоняються своїм сюжетом. Вже і так задовбує він. Странно, що всім ігрокам Геншина всім все подобається. Всім прям всі довольні. Всі лише нахвалюють, що давайте більше сюжету. Куди то більше? 40 часов сумір було сюжету, який мене вже просто бісив. Так, в слиянии мелодии требуется заполнить пробелы подходящими нотами и случайной, чтобы напеваемая мелодия соответствовала оригинальной. Сейчас подивимося, що це воно має бути. Нажмите и выберите подходящую ноту. Вроде бы со. Я почти не почув. Не знаю. Я не знаю, честно. Так, послушать, подтвердить. Неправильно. Угадав одне. Два неправильно. Та то що? Дві правильних і дві неправильних. Слава Богу, что бачу, тут написано «Помощь». Нажимаем «Помощь». После выбора помощи во все пустые места автоматически вставляются подходящие ноты. Продолжить? Конечно. Я не хочу вгадувати ще першу і третю ноту, бо там, ви поняли, по 3 варіанти. Тобто із 3 попиток я аж вгадаю. А це лишній час тратити. А я не хочу на цю міні-гру нецікаву тратити свій час лишній. Так що проходимо з помощью. Тут бачите, якщо правильно розставити, то ось тако запускається воно. Боже, тут тюї класно підходить. Під цей, скажімо так, заставочка класно виглядає. Красавица теории прям классно сюда зашла. Так, очень красиво. Ты умеешь исполнять мечты других людей. Прошло почти 20 лет с тех пор, как я в последний раз слышал эту мелодию. Ее сыграл мне соседний мальчик. Он хотел путешествовать, увидеть большой мир. Жаль только, что я не смогла ему помочь. Простите, сразу скажу, боюсь, я не смогу помочь вам с музыкальным фестивалем. Я нужна тут. Все равно очень приятно снова услышать эту мелодию. Спасибо. Трохи лишній текст, от реально, трохи лишній текст. Можна було це скоротити. Так, следующий ты у нас, да? Ну, давай каком возьмем? Как вы знаете, что я люблю музыку? Если честно, именно она вдохновляет меня. Тебе нравится какая-то музыка? Мы можем сыграть для тебя. Список длинный, но больше всего мне нравится традиционная мелодия деревни Кондо. Именно там я начал свой кулинарный путь. Сможете сыграть, если я напою? Да, мы спробуем.
другий інструмент ми взяли. Так, он допомогу, щоб взяти, треба, щоб деякий час пройшов. А тут вообще ніфіга не похоже, то що він напівав. Я реально без поняття. Не вгадав. Я передостановив, бо якби я гадав би, то воно запустилось би, правильно. Ладно, давай. Це ми потратили час на його пісню. Неймовірно. Если бы не ваш стиль одежды, я бы заподозрил, что вы сами родом из деревни Кондо. Мелодия прямо такая, как исполняют сами жители. Ладно, я решился, отправюсь на фестиваль. Может быть, я услышу музыку, которая подарит мне новые идеи. Я организую там лавку закусок. Пусть я и не супер талант, но внесу свою лепту в атмосферу фестиваля. Та що, наче тут менше було трохи текста, буквально чуть менше. Все на все. Хто у нас далі? О, ще один мужик у нас далі. Так. Что? Я не ослышался. Это музыкальный фестиваль или фестиваль еды. Серьезное музыкальное мероприятие. Какая музыка тебе нравится? Мы исполним прямо сейчас. О, так вы серьезно? У меня есть одна любимая мелодия. Я напою, а вы сыграете? Это так приятно и неожиданно. А нет, то самый музыкальный инструмент. Даже быстрее. Ого, прекрасная музыка. Признаюсь, даже я не знаю названия. Эту мелодию напевает Кицуне, когда покупает рамен. Она одна из наших самых важных клиентов. Приходила буквально на днях, иначе я бы вообще не вспомнил эту композицию. Думаю, теперь вы понимаете, насколько я далек от музыки. Если нужна лавка закусок, обратитесь к Тамаки. У паренька тяга к приключениям. Даже если он не особо любит музыку, то точно заинтересуется. Боже мій, куди далі мені треба йти співати? Щось подивимося по городам. Ага, далі в нас Ліюде. Ну давай Лію. Бо там треба ще сфотографувати собак і котів.
Подивимося. На де тут у нас котики? Та найтише. Тобі є що купити? Нема. Так, музыкальный фестиваль. А мы с мужем познакомились за одной композицией. Какое совпадение. Ух ты, что это за композиция? Мы можем сыграть ее. Мы настоящие музыканты. Может, я напою, а ты сыграешь. Жду с нетерпением. Неправильно. Замечательно. Напомнила мне о днях, когда я училась в Фонтейне. В то время я часто ходила в кафе в Пассаже, в Азарии почитать. Когда услышала эту мелодию, спросила у работников кафе, как он называется. Они не знали, но один здоровяк, который рядом ел торт, сказал мне, что это. Английское название. Le souvenir avec le crépuscule. И да, позже мы поженились. Тогда он общался со своими друзьями из литературного клуба. Я очень ностальгирую по тем дням. Мы все были так молоды тогда. Ах да, о музыкальном фестивале. Боюсь, я не смогу посетить. Но если нужно, я могу уговорить мужа поехать. Сейчас он целыми днями возится дома со старыми книгами, которые не продаются. Мне не удалось уговорить его бросить это занятие. Но я уверена, что такое культурное мероприятие его заинтересует. Я попрошу его привезти сувениры и раздать их посетителям. Да, можна і коротше реально. Що так багато текста непотрібного. Так, а де котики? Треба мені знайти собачку і котиків. Бачу котика. Да, котик є один. Мені треба ще котика. Музыкальный фестиваль? Спасибо. Да, я коллекционирую лучистые кристаллы. Тебе нравится какая-то музыка? Мы можем сыграть для тебя. Мы настоящие музыканты. Лже-музыканты. Правда?
Но есть одна мелодия. Я напою, а вы сыграете. Так пойдет? Дякую. Ну, прикиньте, я вгадав. З першої попитки. Без помощі. Бо новичка ти хорошо на мене влияєш. Я же хвилина 4 секунды. О, как же прекрасно. Это напомнило мне, как я просыпалась очень рано, чтобы пойти к учителю на уроки каллиграфии. Было ужасно, темно и страшно. К счастью, я проходила мимо дома одной старушки. Эта мелодия часто доносилась из ее дома, даря мне ощущение спокойствия. Этой милой старушки, наверное, уже нет с нами, но я тоже выросла и теперь не так боюсь темноты. Я серьезно обдумала этот вопрос, и хотя я бы с радостью согласилась, будет трудно найти кого-то, кто сможет последить за нашим магазином, заслужившим высокую репутацию, проверенную временем. Позвольте порекомендовать взамен другого человека Линь Лан, хозяйку антикварной лавки Сигу. Днем она не работает, либо спит, либо бродит по улицам. Думаю, у нее найдется свободное время, и она сможет помочь вам. Спасибо вам за то, что позволили мне снова услышать эту мелодию. Надеюсь, ваше музыкальное мероприятие пройдет успешно. 66. 51 тисяча. Мені треба ще котика знайти. Це у нас полосатий, сіро-чорний. А де ще котики? Котики. Чекай, це у нас ще одна осталась, да? Я з вами не говорив, я говорити хотів з тою. Я не читаю, мені не цікаво, бачиш, я пропускаю. Боже мій, нафіга так скільки розговор з обичним NPC? Що за піздець просто? Приглашаешь на свидание? Нет, речь идет о музыкальном фестивале. Кстати, есть у тебя любимые композиции? Мы можем исполнить их, чтобы ты не сомневалась, что у нас серьезное музыкальное мероприятие. Правда? Ну, есть одна мелодия. Я напою, а ты сыграешь. Так пойдет? Хорошо, я слушаю. Между надо началом.
прагне щось. Дорогая гостья, не будет преувеличением сравнить твое исполнение с небесным гимном. Тогда я только начала работать в этой сфере и отправилась в яшмовый лес для закупки древнего нефрита, и по дороге услышала музыку, доносившуюся с пиков Цинь-Юань. Она меня так впечатлила, что я подумала, а не музыка ли это самих адептов? Спасибо. Не думал, что мне будет возможность услышать столь прекрасную мелодию снова. Что касается музыкального фестиваля, то, если честно, не могу назвать себя меломаном. Мне просто нравится эта мелодия, так что прошу прощения, но я отклоню приглашение. Но поделюсь с вами одной сплетней. Думаю, Син Си, хозяйка ювелирного дома Мин Син, очень любит музыку. Может быть, у нее стоит спросить? И желаю ему хорошо провести музыкальный фестиваль. Все, йдемо далі. Так, мені треба собачки знайти, ще котики один знайти. Котики, де вас шукати? Собачки в фонтані ще я знаю точно є. А от котики де шукати? Поки не знаю. Так, ось собачки є. Ну і все. Два однакових не считається. Ось собачки ще є. По-любому друг собачка. Так, а де котика знайти? Це ж одна котика. Мені котика треба знайти. Нічого не знаю, пробіжуся по полію. Може десь на котика наткнемось. Next on the agenda. Вроді дві собачки до котика, якщо не ошибаюсь. Бачу котика. Так, кого там ще сфотографувати треба? Так, ну це в кінці давайте зробимо. Так, руїни механізми, п'єздані конструкції, меки. Сфотографировать... птицы. Птицы. В фонтейне там птицы, я знаю, точно є. Та вроді кругом, але де їх ще шукати треба ці птиці. Жемчужне санго, зв'язні ракушки. Жемчужне санго. Так, жемчужини. Санго тільки тут вони. Так, зараз візьмемо ці жемчужини. Так, може десь там? Чи ми далі?
А, давай, що є. Цілих 3 штучки. Ну, все, жемчужини є. Що там було жемчужини? Так, давай птиці будемо шукати. Птички, птички. Фонти мені птиці, я знаю точно. Ще якась поручення, може біля поручення щось є там. Птички. Багато ще відправляти мене кудись буде. Ой, казом доміки 2 бачу є. No touching for Rex Lapis. Attack! That's the way. Буде старатися над ним. Hey there! Coming at ya! Вон до продукти знайшов. Підібрав. Та де ті птиці срані? Ну, 2 вже. Scrub this color. Scatter! Lend me a hand. Два не кончили, як треба. Ну метелик навряд чи, мені кажется, буде. Да, метелик ні. Ой, це прочиніть робити не хочу. Тут десь мірка є вже. А птички, де птички? Домики є. Все, 3 з 3. Придеться птиці шукати ще. Так, давай йдемо шукати кругом, походу. Десь біля телепортів птиці були, я помню. Але я не помню біля яких телепортів. Реально не помню. Придеться переміщатися по телепортам. А де птичка? Ну, як круто повезло, все. Так, давай подивимось, що там осталось. Так,
Перше це композиції, друге. Так, победіть руїнних механізмів 3 вида. Первозданні конструкції. Так, готово. І соберіть 3 зв'язних ракушки. Так, ну можна цих руїнних механізмів, я думаю, знаю, де вони. Так, ракушки. Ракушки це біля Лію десь там. Ну тут должно бути десь. Чи знайдемо? Ну, все, була птичка. Є одна. 2. Ну, думаю, що одне те саме треба брати. 3. Знаєчка шикарна, як мені оці анімації. Божественні анімації. Тіло і простіше, але теж більш-менш гарні. Ба, так плисти не хочу. Для чого плисти, можна просто по воді пройтись. Чітко, да? Жалко тільки 10 секунд. Бо там ульта у каком йде 10 секунд тільки. Я вже просто руду беру, бо багато руди. Це візьми максимум. Скільки може бути руди? Все-таки побачу мене. Ну, все-таки здох. Два, 3, 4, 5, 6, 7. Це максимум. На цій території це максимум. Да, шикарні анімації. Так, йдемо далі виконувати завдання. Якщо я правильно споняв, це стражі руїн, да? Тут вроді 2 вида їх є.
трохи мало, чи там. Да, тут менше. Ну, тут далеко ми вже побачимо. Born of ice and frost. Watch out! Да, є, на один вже. Це ніяких нема. Ну, подивимось, що зачитають 2. Якщо ні, то там є другий вид стажерів. Delicate as silk. Ні, не зачитали. Ладно, йдемо сюди, подивимося, що зачитають. Ну, із 3 вида треба. All hail! Ooh! Attack! Не співно. That's the way! 6 і 6. 110. Ну, 2 ульти його добили. Так, я знаю, де є ще один. Ну, ми тут третій вид стажу, він вроді десь тут. Вроді є ще десь, ну. Я пішов туди, там, де він точно є. А ще його мало. Ну, мало де він є. От той стражу, він самий перший, він багато дає. Прям дуже дає. А оцей 2 точки я знаю точно, де він є. Оце перша і друга це драконій хребет вроді гора. Да, зачитали 3 з 3. Так, і що мені там ще осталося? Так, ну да, тут вже все. Мені треба первозданні конструкції, щось таке. Угу, теж ще один. Ну це треба вже шукати вручну. А, що ж це може бути? Елітні чи ні? Первозданні конструкції. А, ні, ось я бачу первозданні конструкції. Нашли. Давай. Смело. Just how can I market high fashion here? Літають. I am the cutting edge of fashion. Lend me a hand. Один. Hey there! Два. А, можна однаково. Rest and rebuild! Coming at ya! Щось у нас там змінить, що? Cha! Hey there!
кудись нести. Мені якби не до тебе. Так, далі мені треба ще 3 пісні. А, Мештанті. Давай, Мештант, йдемо. Ще 3 пісні послухати треба. Так, десь цю сторону. Молодець, ще й в барі. Ну ви гоніте. Ладно, де останній тоді? Не, малявка, бля. Gosh, all I can think about is D-Luke. Флора. Так, в городе проходят музыкальные мероприятия. Я такой цветами интересуюсь, про музыку мало знаю. Нет, это не... Нет, это Винодзуми. И совершенно не страшно, если не разбираешься в музыке. Наслаждайся. Если нравится какая-то мелодия, мы можем сыграть для тебя прямо сейчас. Есть одна мелодия, название я не помню, но могу напеть, хорошо? И чудесно. Щось похоже на Новий рік. Похоже. Даже не знаю. Ошибка є по-любому. Перша правильно. Друга ошибка. Це вообще всі ошибки. Давай помощь. О, даже лучше, чем исполнение господина Саида. Он выступал на прошлом празднике ветряных цветов, сказал, что это традиционная песня Сумеру. Дона сказала, что по сравнению с исполнением господина Дилюка звучало ужасно. Простите, я приняла решение. За цветами нужно ухаживать каждый день, а Инадзума находится далековато, так что, боюсь, я не смогу поехать. Спасибо за прекрасную музыку. Если понадобятся цветы для фестиваля, продам вам со скидкой. Марджори. Музыкальный фестиваль? Музыкальный фестиваль? Но ведь сейчас не праздник ветряных цветов. Это праздник Инадзуми. Серьезно-культурное мероприятие. Если тебе нравится музыка, мы можем сыграть прямо сейчас. Дай-ка подумать. Я не помню название. Сможешь исполнить, если я напою мелодию? Вот и отлично.
Та ти що? 2 пісні? Я відгадав. Ну, це друга пісня, яку я відгадав. Можете без помощи я пришел за 1 хвилину. Нежная мелодия, такая, какой я ее помню. Мой отец как-то сыграл ее для меня на губной гармошке, когда мы возвращались из Спрингвилла. Он сказал, что эта мелодия отражает дух города, в котором вырос его отец. Жаль, что дедушка умер до моего рождения. Спасибо за прекрасную музыку. Я думаю, мне следует проводить больше времени с отцом. Он искатель приключений и часто бывает на природе. Если вы не возражаете, я, пожалуй, пропущу фестиваль. Если потом еще будет возможность, я приду вместе с папой. Ну, пішли на останнє, получається. Так, ну мені 4-ту треба зробити, якби, поручення. Ось що туалету. О, це Чарльз. Чем угостить? Ты пришла с приглашением? Что за повод? Господин Делюк решил дать мне выходной. В Инадзуме проводится праздник. Если у тебя есть любимая мелодия, мы можем исполнить ее прямо сейчас. Любимая мелодия? Помню, старшая горничная Аделинда устраивала несколько небольших семейных концертов на винной курне «Рассвет». Есть композиция, которая мне очень нравится. Я постараюсь ее напеть, а ты потом исполнишь. Прошу прощения, если у меня не очень получится. Знов це труба. Готово. Впечатляет. Порекомендую тебя Аделинде для следующего подобного семейного мероприятия. Что же по поводу вашего приглашения? Я бы с удовольствием согласился. Но я не хочу просить отгул у господина Делюка по пустякам. Он-то, конечно, разрешил бы. Давайте так. Я подарю вам кое-что. Считайте, что это в поддержку музыкального фестиваля. Ты хочешь подарить нам несколько ящиков вина? Смеется. Я сомневаюсь, что на вашем фестивале будут только совершеннолетние. Я лучше подарю вам баннеры. Они есть на складе винодельни. Верю, что они вам действительно пригодятся. Не волнуйтесь. Вам не придется их нести. Я попрошу
караванщику помочь доставить. Считайте это вашей долей, ангел. Що там в тебе є щось цікаве? Тільки один рецепт і все. Так, давайте перепровіримо, чи нічого не пропустив. Так, це у нас пісні осталися. Тут у нас завершено. І третє. Завершено все. Осталось тільки пісні поспівати і все. Можна дати вже. Так, ну тоді йдемо до фестиваля, получается. Телепорт. Дурак. Получается, не успевать можно тільки. Hello. Would you like to practice some music? Да. Great. Before you get started, you'll want to calibrate your instrument. Everyone's playing style is slightly different. Let me help. Нажмите кнопку на контроле, куда прозвучит акцентированная нота. Настройте положение линии ввода так, чтобы она примерно соответствовала положению ноты, куда вы ее играете. Ну, там мимо прошло уже то. Тут тоже мимо. Ну ладно, хай будет так. Hello. Would you like... Great. I've been looking forward to hearing you play. Так, ну это типа стиль линии, наверное, что? Даже не знаю. Так, нам треба пройти на оценку нежно. А, типа обычно тяжелый эксперт сложности, да? Ну, давай. А, типа король Они типа уже закрыто. Обычно тяжелый эксперт. Ну это я не хочу 3 рази проходити. Ну ви поняли, обычно і тяжело потім експерт. Давайте зразу експерт, а там де ми бачите, як воно засложно чи не сложно. Погнали. Так, во время вашего выступления на экране будут появляться разные ноты. Когда нота коснется линии ввода, нажмите, чтобы заработать очки. Количество набранных очков будет зависеть от точности и времени нажатия. Длинные ноты отображаются в виде длинных световых полос. Чтобы получить очки, держите соответствующую кнопку зажатой, пока полоса света не закончится. Инструменты и тема интерфейса по умолчанию соответствуют композиции. Инструменты и тему интерфейса можно изменить в настройках. Раніше взагалі не було такого, типа червоного. Дуже. Ого. Сложно. Ну, пока держимся. Я вже збився.
Да, збився, там пару раз було. Хоча ніж один набрав новий рекорд. 165 ідеально, хорошо 3-4, провал 16. 16 провалів. Максимальний комбо 98. Так, вибрать композицію, да. Так, ну саму кращу лише на останню. Ну, це, наверное, у нас дід, це вже гріх. Эксперт. Начинаем. Рано нажав. В кінці збився. Ба, це раз даже хуже, там було 88, тут 84%. Хоча на ніжно хватило. Хоча странно, провалів тут менше. Там було 16, тут 10 провалів. 174 ідеально, 39 хорошо. Даже комбо тут більше, 132. Але що, типа хуже пройшов. Хватало. Даже хватало. Погнали. Тут хуже. Тут хуже, наверное, да. Последнее слово. Да, тут ще чуть хуже, 84%. Провалів ще більше, 20 провалом. 39 хорошо, 144 ідеально. 71 максимальне комбо.
Hello. Great. Так. У меня билет. Эксперт. Погнали. Пиздец, кись. Ще хуже, 80%. 124 ідеально, 51 хорошо, 25 провалів. 99 максимальне комбо. Не, Фуріно. Давай, зіграємо Фуріно. Нічого собі.
Чекай, це плохо? Ні, це дуже краще вийшло. Це мій рекорд. 4 провала всього-навсього. 195 перфект. Ви поняли, да? 195 перфект, 23 грет, 4 бет. 137 комбо. 24 було провал, дуже став. В кінці теж був один провал. Так, що у нас ще залишилося? 2, да? Ну, фойзи було непогано. Це різні у нас. Різні. Давай різні. Під кінець було сложновато. Божественно. 3 звезди, 93% почти. Перфект 230, Грет 38, Бет 15. І максимальне комбо роді рекорд 225. Все, осталось тільки останні. Hello. Great. Остання пісня осталась. Ну, поки саме краща мелодія. Let's begin, expert. Ну, це нахіда. Збився.
А все одно то збився тут. 168 перфект, 11 грет, 11 бет. 80-82, ніжно. Можна було б і краще. Молодіся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, 7 композицій. Hello. Would you like... Oh, really? Да, всі деталі ми принесли йому. Thank you both so much. At last, everything on the list is done. I'm afraid I still have some final preparations to make, but I'll see you tomorrow. Then the party can begin. Грандиозное рок-турне, многоцветие самой жизни, стиле Аратаки. 2 глава. Дождись следующего дня. 14. Перемотати до 14. Не бачу мотати багато. Да, реально потом мотати. Oh, compadres, you're here! Hey, serious props to you both. This place looks amazing. Even better than I'd imagined. Everything looks perfect. We're ready for business. Traveler, Paimon, you have our thanks. Guys, why so serious? That ain't rock and roll, man. Hey, look at that. My favorite melon's a fast learner. Also, I hear you're gonna be taking the stage tonight. Whoa, itching for a little competition, huh? Paimon was just joking. Seriously, Dvorak? Unbelievable. Ну то давай виступиш, даш конкурентом Іто. Getting cold feet? Nah, don't blame you. I am the reigning champion of the great sing-along after all. Так, Paimon вступать, это не... Paimon, ты не проиграешь. Paimon, ты не проиграешь Іто. Oh, you think so? Because Paimon totally thinks so too. Then bring it on. Oh, Paimon's bringing it all right. Paimon's bringing it all the way home. Ha! Кстати, а собаку нашли? We hit a complete dead end. Goro said he didn't know anything. Mamoru and the guys asked around the city, but no luck there either. What if it really is in Tenshukaku? Is that why we can't find it? Oh, no, don't go poking around Tenshukaku again. You'll give Kujo-Sara a migraine. Couldn't agree more. If I bother her too much, I'll end up getting struck by lightning. Ну да, проблем тобі ж не надо від неї. So that's why this time, I kept my distance and just threw some paper notes towards Tenshukaku. Hopefully the Raiden Shogun sees them and hands the dog over. Wait, what? You're still taking a big risk there. It looks like Doshin Shikanoin was right. It's probably just a local legend after all.
Let's hope not, because that would really suck. Wish I had more time to look into it, but unfortunately, this guy's got a performance to practice for. Now don't forget, there's lyrics and music scores in the jam zone, so no wussing out tonight. Don't get too cocky, bullchucker. We'll see who's rock and roll. Game on, Mini Melon! Oh, Paimon better get some practice in at the jam zone soon. No way is Paimon gonna lose to Ito! Oh, by the way, we invited a ton of people this time, including some people you know. A few have already shown up, and they're asking about you. Wanna go say hi? Cool, yeah, let's go see them. Paimon's curious to find out who you invited. І з ким там треба поговорити? Але місію не взяли. Юмія, давай. Oh, you're a real trooper, Yoimiya. This must be one of the furthest places you've ever delivered to. I promised Ito that I'd supply fireworks for his festival. I wasn't about to go back on my word. Hey, Toma, Yoimiya. Traveler, Paimon! Cool, you're here too! Давно не бачились. Well, looks like I owe the Arataki gang a huge thank you. If they weren't putting on this event, who knows when I would have gotten to see you next. You hear that? In case it was too subtle for you, Toma's complaining that you guys never make time to come and visit your old pals. That's true. Obviously, traveling's very important to you, but you gotta take a break every once in a while. Just remember that you've got friends out there that would love nothing more than the chance to make you feel looked after. Да, дякую вам. Of course! Oh, I heard this really cool thing I gotta share with you guys! So, Ito says that the theme of his music festival comes from a story about a dog that saved animals in the war zone. How amazing is that? What do you know about this dog, Toma? Everyone knows how well connected you are. For once, not much, I'm afraid. I guess my connections are one key canine short. But assuming this really happened, I feel like Watatsumi Island would have had to be involved. This is a dog who managed to sneak in and out of a war zone, repeatedly, without leaving a trail for anyone to follow. Whatever the case, it would have needed someone to help cover its tracks. As far as I know, the Shogun's army doesn't do that kind of thing. So you're saying it was the Sangonomiya troops? They had a specially trained dog for rescuing critters from the battlefield? Sounds kind of far-fetched if you ask me. Do we really think Sangonomiya's forces had enough manpower to fight a full-scale war and run a canine wildlife rescue operation on the side? Okay, well if it wasn't Sangonomiya's side, it must have been the Shogunate. Right. So, in my view, it's more likely that Mr. Dvorak simply made the story up as something to capture people's imaginations. I mean, he's an artist, right? Isn't rock music about expressing things we don't fully understand? Kinda like fireworks in a way. Don't question it, just feel it. Yeah, that sort of makes sense. That makes you an artist too, Yoimiya! Fireworks are your art. I'll take it. And on that note, boy, do I have an art show for you tonight. Make sure you don't miss it. Hey, there you are. I sent you some letters a few days ago. Have they shown up yet? Ooh, does this mean you figured it out? I've made some progress, but I'm still missing the final piece of the puzzle. I don't have anything conclusive yet,
but I have a hunch that it involved both the Yashiro Commission and Sangonomiya. What? You mean like in cahoots? During the war? Shh. Like I said, it's just a hunch. Let's not get carried away. Anyway, I've written to the station, and they shouldn't take too long to get back to me. Yuriki Owada should be able to help find what I need. In the meantime, you'll just have to be patient. I would have gone back to the station to look into it myself, but I knew Ito was performing tonight, and I didn't want to miss it. Oh, wow! Sounds like I'm in for a real treat. I definitely picked the right place to be tonight. Will the Traveler's long-serving voice finally graduate from speech to song in a triumphant victory over the Oni rocker of Hanamizaka? I'll be awaiting with bated breath. Cut it out, both of you! No more stupid nicknames! This Miss Hina looks very familiar. Even the outfit. Да, тут Какоми придивляється і така говорить. Вона знакома. На кого вона похожа, мені цікаво. I was thinking the same thing, Your Excellency, but I just can't put my finger on it. She really is the spitting image. Of who? Goro, Kokumi, hey! Oh, hello, you two. It's been a while. I'm so happy to see you again. I was just asking Shinobu if she knew where you were. This is a nice surprise. Paimon didn't expect to run into you two at an Arataki gang music festival. Oh, I barely did anything. A reader for my That's Life column was asking for advice about it, so I figured I'd help out. Turned out the reader in question was Mr. Arataki Ito. Her Excellency was also very supportive of the whole thing. An international rock and roll music festival sounded like a good way to attract tourists. And it's to bring attention to the plight of living things, right? Seems like a meaningful cause. Yeah, apparently it has something to do with a dog that was a war hero? Although sadly probably not a true story. Have either of you heard anything about that? Oh, you know, bits and pieces. Nothing concrete. Yeah, no, me neither. Those sounded suspiciously like prepared answers. Probably because we've answered that question before. Mr. Arataki Ito came to ask us about it a while back. We'd certainly love to help if we can. Yes, of course. Actually, I was hoping to ask for your opinion on something. Що за питання? Does Miss Hina look familiar to you at all? I have this strange feeling like I've seen her somewhere before. Oh! Я ее встречал уже. Мне кажется, но... Нет, прости, я точно таких людей не встречала. But you don't remember where? She probably just looks similar to someone you know. Like how the Traveler looks similar to her brother. There's no mystery here, don't overthink it. Ah, I see. Traveler, let's get out of here. Paimon didn't realize so many people we know would be here. Better get practicing or tonight could be super embarrassing. Come on, let's head to the jam zone. Who could it be? Да, мало там слів ставили буквально. Почти нема. Так, до кого йти? Дуржок. Hey, Mr.
Sure am. I've been checking over the equipment, scores, and lyric sheets to make sure everything's ready for tonight. Shinobu was telling me how popular light novels are here in Inazuma, so I've tweaked the melody and lyrics for a more Arataki gang feel with a light novel twist. Light novels plus rock music, so... light rock? I actually didn't change too much. Just took out the dog and made it about Onikabuto instead. Should be more up Ito's alley. This event couldn't have happened without him. It's my way of showing him some appreciation, I guess. What? You got rid of the dog? But wasn't that the whole inspiration behind the festival? Yes, but that's all it was. The initial inspiration. Doesn't matter if we change it to an Onikabuto, or you, or me, or anything else. It's the spirit of it that counts. Spirit? What do you mean? The spirit of rock and roll? Okay, should have seen that coming. Думаешь, собаке придется слишком много значения? It's all about the music, my friends. Just enjoy the music. That's all that matters. Fair enough. Alright, well, speaking of enjoying music, is it alright if Paimon goes first? Paimon's gotta get practicing, or Bullchucker's gonna hog the spotlight tonight. By all means, be my guest. I knew you'd come around to the idea of going on stage. Here's the music score and lyrics. I can't wait to see this. Whew, let's see now. What's this song called? I got reincarnated as an Onikabuto and flipped the world upside down? What sort of song title is that? Is this supposed to be rock and roll? Soft rock, actually. No peeking! You can hear them tonight when Paimon sings a song. Paimon's gonna rock so hard, Bullchucker won't know what hit him. Время пролетает незаметно, наступает ночь. Любители музыки демонстрируют свои таланты на сцене. Из толпы доносится все больше радостных, поддерживающих криков. Все веселятся. И вскоре наступает заветный миг. Ladies and gentlemen, tonight is a night to celebrate, and I trust you're all having a wonderful time. It's been a non-stop rock and roll ride this evening, and we're almost at the end. But first, it is my huge honor to invite two very special guests to the stage. The illustrious Mr. Arataki Ito and Miss Paimon. The two of them will be performing a brand new song written specially for tonight's event. It's called I Got Reincarnated as an Onikabuto and Flipped the World Upside Down. Take it away! An arrow to the heart, and the Bakedanuki shapeshifted into dark. I, Weasel Thief, hereby bequeath all my mora. 200 goes to my pa. 300 to dear mama. Poor little General Crab, only a shell remains. Unagi, goodbye. Now rest in peace. Please don't cry. 'Cause we'll get reborn as a beetle next time. Onikabuto, raise your heart. To a world beyond the storm of rosy skies.
Трошки посмеялся. Потрясающая песня завершает фестиваль, и зрители расходятся. А вы с друзьями подходите к сцене, чтобы поздравить двух великолепных рок-музыкантов. So that's rock music, huh? It's a little different than I imagined. Really? It's different from what I'd heard before. Could be a relatively new genre of rock, I suppose. So, how'd you like my performance? Did I dominate this little melon here or what? Okay, Bull Chugger, you got owned and you know it! Oh, stop it, you two. I think both of you are sensational. Here, here. Really mind-blowing stuff, guys. I call it a draw. You're very evenly matched. You think? Okay, well, what about you, my compadre? Who do you think is the most rock and roll? Мені цікаво, тут по-різному буде сюжет розвиватися, якщо вибір варіанти різні. Бо в когось я бачив, коли вибрати Іту, то Пайман розстроїться, а Іту буде там радуватись дуже сильно. Так, Пайман, вы оба звезды рок-н-ролла. Какая хорошая погода сегодня. Ладно, Іту я бачу, брати не хочу. Пайман, ви оба звезды рок-н-ролла. А я хочу взяти, какая хорошая погода сегодня. Hey, don't try to change the subject. Не меняй тему. Let's not argue anymore, shall we? Ito and Paimon, you both gave incredibly moving performances. I owe you all an enormous debt of gratitude. Without your help, this music festival never would have happened. Don't mention it, Jack Attack. Hey, if we hadn't met, I wouldn't even know what the spirit of rock and roll means. The spirit of rock and roll? So, what does it mean? What does it mean for rock music to have a spirit? It means you rock up, rock out, roll the dice, and roll with the punches. Just like me and Paimon. Yeah, that's obviously not what it means. Mr. Dvorak, can you please give us the official definition? Someone needs to take this guy down a peg. An official definition? I don't know that one exists. It's an emotional experience, as though you're hearing your own story speak to you through the music. Funny you should say that. I was just thinking that the spirit of rock and roll is, well, like the Onikabito in the song. Having the courage to grab life by the horns and survive against all the odds. Guess I have a better sense of rock and roll than I thought. What about you, Yoimiya? Oh, well, I thought it was gonna be all about that dog, but then the song didn't even mention it, so, was that supposed to be symbolic? Like, if the dog didn't exist, maybe the injured animals didn't either. If there was no injured animals, then that means there was no war, which means the world is at peace. Oh, so for Yoimiya, the rock and roll spirit is all about world peace. А ты, Куки, что думаешь? Me? I hadn't given it all that much thought. I was mostly worrying about whether those paper notes Boss threw into Tenshukaku are going to get him in trouble with the Tenryo Commission. That must mean that for Shinobu, the rock and roll spirit is about keeping the Arataki gang safe. Shinobu, seriously, you've got nothing to worry about. If the Raiden Jogan had seen any of those notes, she'd have come to join the party. Paimon agrees that you don't need to worry. Otherwise, Heizo definitely would have arrested Ito by now. Wait, where is that guy anyway? And where did Kokumi and Goro go? Oh, Doshin Shikanoin had to run back to the station, so he didn't get the chance to say goodbye to you guys. But he did leave something for you. It's over there. As for the other two, they couldn't stick around because they had a government meeting to get to. They did ask me to pass on their regards, though. The fact that these busy people all made time to attend the party is telling.
Clearly, Ito wasn't exaggerating about the stature of the Arataki gang. Ito, what can I say? It's truly been an honor to work with you. Well, Jack Attack, I can't take all the credit. Let's not forget the Traveler's part in all this. A lot of people only showed up because they knew she'd be here. If we do this again, we gotta make sure to find a way to get her on stage. How's that sound, compadre? Get that rock and roll spirit ready, because next time it'll be your turn to rock our collective socks off. Your Excellency, I believe the Tenryou Commission detective is... Don't worry about it, Goro. The Puppy Union was a joint venture between us and the Yashiro Commission. If we can maintain secrecy, then all the better for it. But that was never the main goal. We saved some lives, and that's what matters. I was more worried about the potential impact on your reputation, Your Excellency. After all, some of the lives we've saved belong to the Shogunate. If someone with an agenda finds out, it could cause an uproar. Don't worry. There might be a way to make it work out in our favor. Really? How? Times have changed. We and Narukami Island are supposed to be working together now. So it's not necessarily a bad thing if people discover that we were already cooperating with the Yashiro Commission even during the war. I see. Goro, if you want my opinion, you should be more concerned about Miss Hina than you are about this. Miss Hina? What makes you say that? I hear she works for That's Life magazine as well. She's young, popular, pretty. And she seems to be just as good at offering comfort to people in need as you are. So, it looks like you have some competition. Understood, Your Excellency. I will work hard to stay ahead of the competition. Żem sam себе той зайшов. I learned something new today. I never knew that the Hydro Nation's rock music had the power to stir up lightning. Баша, якесь продовження йде. Miko, a few days ago, some strange paper notes flew into Tenshukaku, demanding that I hand over the dog. So I am here to see what on earth it was all about. Якусь собаку. Обалдеть. I just assumed you must have gotten yourself a pet puppy. As it happens, I also received an invitation letter via Sara. I've never heard the name Arataki before, but they must be one of my subjects, and so I thought, why not grant them their wish? Ah, so you came here to make a little Oni's wish come true, hmm? So tell me, how do you plan to respond to the Fontanian musician? It sounded to me like his music was commenting on the war. The war. I'm not sure we can give him the answer he would hope for. But if nothing else, I know that we must avoid another war at all costs. The people cannot be made to suffer like that again. But what if the bigger war comes to pass? What then? If it cannot be avoided, then I will have no choice but to fight. Well, if that day comes, I'm sure that everyone here tonight will fight by your side. Грандиозное рок-турне многоцветия Аратаки Ито завершено. Обалдеть. Ой, я не хочу нічого тут міняти і нічого робити. Заберемо награди і
на цьому їх ткачі закінчувати треба. Це типа 1000 треба забрати, да? 186. А ні, 40-ку вже дали. 2 рази 40-ку. Це на що, 1100 було, да? 1100. Це ще 920 должны дати, да? 920. 200, що должно бути? If you really like standing around like this. Ще цей івент треба пройти, хроніки поиску я ще з собою. Ну, на всі етапи відкриються, не знаю, понеділковий вторник. Ви подивіться. Так. А ні, за сюжет дали 70. 30 і 40, 70 за сюжет. Так, ну тепер награди можна зібрати. Всі награди. Кнопки їх сюди нема, да? Нема забрати все. Вон де галочка стоїть, хорошо. І третю. І тут по 20 дають. Так. Ну, тут кругом галочки стоїть. Сюжет теж є. Настав тільки радужний прийом. І гору. 1120 очків всього. А, опять блеска я получу, у мене шум. Це 6, походу, у мене. Так, все забрав. Ну, вроді як все. Музикальні композиції квадрат, це... Типа подивіться, хто як прийшов, мається в виду. Б, ну, не хочу десь цього. Гор ночного ветра, боже, для чого мені це слухати? Ну, вернее, что за обучение. Во время вступления удерживайте кнопку нот, чтобы сыграть на горне ночного ветра длинные ноты. Why don't you just model for me? Да. I'll design some wonderful clothes for you. Бо сьогодні останній день цього івента, я прямо останній день його граю. Багато часу не було, то ще щось, я не пам'ятаю. То Stellar Blade граю. По 20-ки. It's up to me to decide who I want to be, and to cut my own path. No one can tell me what to do. А, новий інструмент дали нам. Я не пам'ятаю, як вона називається, якась там труба. О, корона. Да, новий інструмент. Горн ночного ветра. Ну, вроде все правильно. 216, да? Ну, вроде правильно. Ох.
Маєш піти на артефакти треба. Да, тут не засчитало. А, одне прочині ж зробив, точно. Так, ну і завдання за івенти. Якраз до 50. Ну от, все, 50 уровень. Ну, це раз я купляти боєпропуск не собираюсь. Тому що тут в банерах не цікаві персонажі. Я уточняю, не цікаві персонажі для мене. Для когось може байджур цікавий. Або скарамуча. Для мене вони не цікаві і не бачу смисла їх крутити. І тим більше раді них купляти боєпропуск. Ну, причину я сказав за себе. Кому цікавий, звісно, крутіть, викрутюйте цих персонажів, грайте за них, я що, проти що. Кожний ігрок грає за тих персонажів, хто подобається. Так само я і граю за тих, хто мені подобається. І тут все просто дуже. Нічого сложного нема. Так, що там стрім? 2.26, ну даже треба закінчувати ріка. Реально. 420, 2560 должно бути. 2560. Ну, по слідам вітра я прийшов в дні стріма, можна сказати. Думаю, там порядки ці ховаються, там трохи його перемінили, ці порядки, можна сказати. Ну, тут у нас набрати просто очки треба, все на все. Все на все. Тут получается все. Получена одна любезность во время игры. Типа там падає одна такий луч, його хто підбере, то получає усилення. Якщо ці мятежники, то вони типа швидко бігають. А якщо получає цей, забувся. Реально забувся, як він називається. Секретні прийоми тут можна подати. А охотник, да. Якщо охотник получає, то він получає способність ось по лучам. Тоді отображаються ці мятежники і на карті отображається, можна бігти за ними. Так що, типа, получена одна любезність, це я зробив. Ну, типа, підібрав цю любезність. Получено 150 очков ремонту во время ігри. Це, типа, за мятежника треба ремонтувати там. Забувся, як ті штуки ремонтувати. Коротше, якісь там маленькі башенки треба ремонтувати їх. Повністю отремонтировано перше сигнальне устройство. Сигнальне устройство. Типа відремонтував я було таке. І пойман один мятежник во время игры в роли охотника. Ну, охотником я теж був. Так що було теж таке діло. Ну, кажу, всі награди забрали. Теж пропадив. Так, всі награди забрав, Да. Бо після до ветра 6 часов осталося і рок-н-ролл Аратаки, то там 6 часов до 4 хвилини осталось до кінця. Не знаю, ми один раз зіграти для стріма, порядки. Буквально один раз. Не знаю, можливо завтра буде стрім по артефактам і безднам, наверно, завтра. Думаю зробити. Ще один стрім по Genshin. 2560. Ну, все правильно. А далі збирати крутки, не знаю. Бо це ж я потратив на цю Арлікіну, а мені упала ця Дехія вмісто Арлікіну. Ну, зато в мене гарант. Вже можна для когось подержати його. Даже не знаю для кого. Так, реально треба закінчувати, походу. Бо там порядки граються, не помню, скільки 3 хвилини.